Рецепт достатньо простий, дуже мало інгредієнтів. Спочатку ми на плиті, на вогні розтоплюємо цукор. Ірина військова готує тісто для імбирних пряників, які волонтери передадуть українським військовим. Смаколики всі люблять, солодкого завжди хочеться, і вони поживні, тим більше вони в пакеті йдуть, наскільки я чула, вони йдуть з сухофруктами, з горіхами, з тим, що буде придавати сил нашим воїнам. Ірина військова розповідає, рецептом пряників поділилася колега. Пече солодощі Ірина після роботи. З однієї порції тіста виходить приблизно 40 штук. Трошки між ними відстань, бо вони можуть розповстись. Як у нас кажуть місцеві, милота яка. Допомагає Ірині готувати пряники її син Артем. Він має два завдання на кухні – помішувати цукор, поки не утвориться карамель, та розмальовувати солодощі глазурю. Каже, таким чином хоче внести і свою лепту до підтримки українських військових. Приємно там навіть частково нагодувати. Там їм, звичайно, їжу постачають, а там якогось солодкого цього в них немає. Хочеться, напевно. Випікають такі пряники працівники «Прикарпаттяобленерго» другий тиждень. До ініціативи долучилися 20 людей, каже голова профспілки підприємства Ольга Тишко. Побачили інформацію, що громадська діячка Наталя Сербин започаткувала виробництво. Це бандерівські батончики і вітамінні бомби «Батько Махно». І їм для набору сухофруктів, горішків не вистачало печива. І коли ми почали пропонувати свої послуги, що от у нас є дівчата, хлопці, які можуть це робити вдома, ми зійшлися на тому, що було б гарно, якби це був пряничок, а наші майстерні вже запропонували таке жовто-блакитне сердечко з написами, з нашими національними кольорами, сердечка, написи, прапорці, написи «Україна». Тобто це все з великою любов'ю, з великим патріотизмом, з вірою в перемогу. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.